Також не можу не зачепити тему дітей. Всі українські телеканали свого часу, це зима 23-го року, повідомляли про трагедію в родині Федоренків, коли в підвалі одного з авдіївських будинків від того, що стало серце, померла 6-річна дівчинка Аліна Федоренко. Були десятки сюжетів на цю тему, і після окупації її рідні з'явилися також на російських каналах. Алика и Оксана приехали из Авдеевки, эвакуировались, сейчас готовятся документы. Как дела у вас? Теперь все хорошо. Паспорта российские будете получать? Обязательно. У нас часть семьи уже с российским гражданством. Пришло время наконец-то быть самим собой. То есть думать так, как ты хочешь, по-русски. По-русски. Ви пам'ятаєте родину Федоренків, якими вони були, чи ви їм передавали гуманітарну допомогу? Це був кінець 22-го або початок 23-го року. Я пам'ятаю, що їм піклувався наш друг, колега, волонтер Влад Маховський, і постійно к ним привозив гуманітарну допомогу і вмовляв їх на евакуацію. Так, я їх не бачив, цих людей, але я знаю їх, ці маленької дівчинки. Прадід працював у нас в міліції ще. Це був мій і наставник, і вчитель, можна так сказати, теж Федоренко його прізвище. Я побачив, ну, він ні слова не сказав зі свою онуку, а побачив, як російські пропагандисти проводили так звані вибори в Авдіївці, і він казав, що Донбас завжди був російським, і він чекав на Росію. Донбасс, он никогда не воспринимался Украиной как своя территория. Я в душе я русский, я все время есть. Вот и все. Я ни отсюда никуда не выезжал, ни ничего. Я ждал вас, и вы пришли, я очень рад. Це дуже прикро, аж боляче було дивитись на цього чоловіка. Він літній, да, його вже за 80 років, але він так і казав. Хоча ми кожного дня я його бачив в Авдіївці, спілкувалися, і нічого він такого не говорив мені в очі. Також Геннадію досить довгий час була інформація, що в 23-му році довгі місяці повідомляли усі можливі ЗМІ про те, що в Авдіївці залишається ще одна дитина, шукають ще одну дитину. І от, наскільки я зрозуміла, це хлопчик-підліток на прізвище Кузель, якого так і не вдалося евакуювати. І зараз цю дитину, власне, також уже показали російські телеканали. Що вам відомо про цю родину, родину Кузелів, і як, на вашу думку, може скластися доля цього хлопчика під окупацією? Мати його Ірина. Ми неодноразово приїжджали к ним на адресу, переконували, щоб вони виїхали. Це була коли повідомлено про обов'язкову евакуацію дітей з зони бойових дій. Приїжджали. Також у цієї жінки є, помимо хлопчика Ілі, ще старші доньки. Доньки і син, які мешкають, одна старша мешкає в Покровську, друга в Рівненській області. Ну, ми також з ними спілкувались. Вони записували відео звернення для своєї мами, щоб вона, хоча сама не хоче виїхати, пусть віддасть малого для них, що вони будуть спілкуватись з ним і буде жити у них в безпечному місці, либо в Покровську, либо в Рівненській області. Ну, це у нас було, мабуть, три візити до неї. Потім ця жінка пропала в будинку, де вона жила, нікого не було, сусіди її не бачили. За продуктами в магазин вона не ходила, гуманітарну допомогу також не отримала. Ну, у нас з військовою адміністрацією з'явилася така думка, що либо вона загинула зі з малим, либо як-то перейшла на сторону Донецька, ну, окуповану частину Донецької області. Потім, да, коли вийшов сюжет російського телебачення, я побачив цього хлопця. Це був Ілля Кузель. Так, да, на той момент йому було 12 або 13 років, не пам'ятаю.
Ну, бачив, да, як йому давали подарки. Матір з ним рядом не було. І я зразу подзвонив його сестрі, це в Рівненській області, і вона сказала, що да, дійсно вона бачила, що це Ілля, і що мати на зв'язок не виходила з ними. Ну, не знаю, як в голові такого може статися, щоб матір 2 роки отак тримала дитину, в підвалі ховала, і світла білого не бачила ця дитина. Також на відео російських пропагандистів з'явилось відео 17-літньої дівчинки, коли вітали з ним народження. І вона казала, що теж вона ховалась від українських військових, поліції, що забирали дітей. Тіше часи стала, а так у мене 2 роки прятали в підвалі, тому що Україна забирала дітей і вивозила. Я цю дівчинку знаю, коли вона була ще там 13-14 років. Я був ювенальним поліцейським, і часто мені доводилося проводити лекції. Це перша наша загальна освітна школа. Там була у них вчителька, яка керувала музеєм історії Авдіївки. Вони з нас кожного дня зустрічали, це була і вишиванка з українськими прапорами, а зараз вона каже, що вона чекала російських військових. То йдеться про Людмилу Кльову, я правильно зрозуміла? Так, да, так, вона мешкала в частині, старій частині міста Авдіївка, і постійно ми привозили, як була головна по будинку по цьому, ми і привозили гуманітарну допомогу для всіх мешканців того краю. А скільки у вас чоловік? Ну, зараз піде наша, яка нас приїдає, скільки у нас? 32 кому. І що ж вулиця, яка нам присоєднює? Я за нею слідкувала, і вона довгий час відмовлялася з'являтися в кадрі як українських ЗМІ, так і після окупації російських ЗМІ. А зараз вона, я бачу, вже нарешті да, розкрила свою сутність. Ну так, да. Бачив я, що вона просила, щоб її наші... Коли з нами преса приїжджала, щоб її не знімала. Ні, мене тільки не показувати, бо ага, добре. У мене діти мої, які повиїжджали, знаєте, потім їх бачать, починають плакати. І зараз я її побачив на російських каналах. Дуже прикро, хоча вона мене постійно і вітала зі всіми святами, з днем народження. Доброго дня. Місто Авдіївка і мешканці його вітають. Особовий склад поліції Донеччини з прийдешнім Новим роком. Хай цей рік веселого дракона стане плодоядним. Хай він буде для всіх нас щасливим, добрим, гарним і мирним. Особливо вітаємо спецпідрозділ Білоярного в обличчі нашого постійного благодійника пана Геннадія та нашого хлопчика Дмитра Солов'я, які завжди разом з нами, завжди з мешканцями Авдіївки. Особового щастя, щасливого Нового року. Будемо зустрічатися. Всіх благ. Так трапилось. Ну, я думаю, кожен зрадник буде покараний.